Друзі, ставайте спонсором каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А хто управляє Україною, пише прокурор Жабрівський у соцмережах. Цілий тиждень бурхливо обговорювали ідіотизм, який виплеснула одна особа. Мова йде про безуглу, котру Зеленський вивів до Верховної Ради, але серйозного аналізу змін риторики і поведінкової моделі влади за цим я не побачив. Ця особа використовує сьогоднішньою неукраїнською окупаційною владою у вигляді торпеди. Вона не дуже розумна, нахабна, без моральних обмежень. Менше обговорювали інтерв'ю Арахамії пропагандисті Мосійчук, а дарма. Арахамія – це особа, яка згідно із законодавством України не мала права балотуватися в народні депутати. І тут питання до Центральної виборчої комісії, яка не перевірила і в незаконний спосіб зареєструвала Арахамію спершу як кандидата, а потім як новообраного депутата. Згідно із законом України, перш ніж балотуватися до органів державної влади, людина повинна мати 5 років громадянства України. Арахамія на час балотування і принесення депутатської клятви не мав 5-річного громадянства України. Тут доречно згадати інший кричущий факт. На початку 90-х років відмовили в реєстрації кандидатом у президенти України видатному українцю, останньому президенту Української Народної Республіки в екзилі Миколі Плав'юку. Чому? Бо не був упродовж 5 років громадянином України. Тобто, якщо Плав'юку виявилося зася, то Арахамії можна. Людину сторонню, яка мала такий самий стосунок до України, як я до космосу, зареєстрували кандидатом у депутати. Наразі Арахамія представляє фракцію Зеленського в парламенті. Понад те, у березні 2022 року незаконний спосіб очолював українську делегацію на переговорах з московитами в Стамбулі. Кричущий факт – він не був призначений головою делегації указом президента. Також Зеленський не надав Арахамії директиву, в яких межах той мав дотримуватися домовленостей. І що ж відбулося? Арахамія фактично попередньо погодив капітуляцію України, тобто демілітаризацію, денацифікацію, відмову вступати до НАТО, особливий статус Донеччини і Луганщини, а Крим взагалі винесений за рамки угоди. Усе, чого хотів Путлер, Арахамія довго мовчав, мабуть, думає, що українці забули, як новонавернутий громадянин України, якщо його можна так назвати, замість українців вирішував їхню долю. За його словами, це Борис Джонсон винен у тому, що українці билися з московитами. Це не українці 24 лютого штурмували ТЦК та військові частини. Це не українці отримували зброю на вулицях і майданах України, щоб захистити країну. А це Джонсон приїхав і сказав: ви маєте воювати, поплюжити людину, яка одним із перших простягнула руку допомоги Україні. Це брудний цинізм, цього не можна робити, українець, бо Арахамія і не є українцями. Наголошую, інтерв'ю Арахамії пропагандисті Мосійчук – це замір настроїв людей. Чи часом не готові українці повернутися до капітуляції, яку пропонував Арахамія у березні 2022 року? І це більше загрозливо, ніж просто рікування депутатки. Ми, українці, які хочуть збудувати не абхазьку, не єврейську, не польську, не московицьку, а українську Україну, маємо бути пильними, бо від капітуляції України нинішня влада не відмовилася. Якби не прикривалися вони фіговими листками, ультрапатріотичні гасла відосиків раніше Жабрівський попереджав владу, що за спробу здачі України буде Народний суд, Божий суд та камера. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!